Це кам'яний замковий міст, що відкриває історико-культурний заповідник Межибіж. Тут реставрували кладку та перила. Для того, щоб була безпека тих людей, хто до нас приїжджає, а ще враховуючи, що йде реставрація і заїжджають вантажівки сюди, зрозуміло, що міст повинен витримати всі навантаження. І тому в 2019 році ми розпочали протиаварійні роботи на мосту. Ці протиаварійні роботи передбачали зміцнення всіх ділянок, які є небезпечними, які зазнали руйнації. Ми провели гідроізоляцію поверхні мосту і ми зробили нове вимощення і перила нові. Для реставрації використали оригінальне каміння. Поверхня зроблена з оригінального каміння, яке знаходжено, було знайдено на території фортеці. А ось ці великі плити, які по центру, це ті плити, по яких 500 років назад ще ходили лицарі, ходили дами, їздили коні. І через те вони такі гладенькі, вичовгані. А це одна із складових частин палацового комплексу Синявських – донжон або кругла вежа. Головна та найкраще укріплена. Дах тут повністю відреставрували. Є збережені світлини. Вже кінця 19 століття є гравюри і 18 століття. Тобто ми старалися зберегти, тобто відновити цей дах в тих пропорціях, які ми можемо, могли б побачити на цих світлинах. Дерев'яна сама конструкція даху – це дерев'яна шатрова конструкція. Зсередини вона повністю обшита, тобто облатування – суцільна дошка. Назовні поки що в даному варіанті, тобто в варіанті протиаварійних робіт, тільки один шар м'якої покрівлі. Складнощі в чому були? В тому, що треба було зробити лекало наверху, спустити його вниз, далі зробити по цьому лекалу, далі, щоб воно видержало, тому що воно має свої старістю, робиться просадка і, в принципі, і трошки міняється форма. Тому обов'язково потрібно витримати послідовність дії. У нас є історична справка. Ми стараємося робити ідентифікацію і стараємося шукати ті матеріали, які максимально схожі. Під час відновлення вежі реставратори виявили, що донжон має не круглу форму. Здавалося, що вежа кругла, але коли зробили обміри, виявилося, що це не круг, а це еліпс такий. І сам дах складається з 10 сегментів, але кожен має свою довжину. І відповідно потрібно це було робити, виміряти зверху, а внизу, де вже формувався сам цей дах, потрібно було все зробити так, щоб коли вже ми його встановлювали, то кожна ділянка сіла на те місце, де воно повинно бути. Коли ми піднімали вже цей дах на висоту більше 15 метрів, почався вітер і його почало крутити. І зрозуміло, була небезпека, що він може навіть зірватися, але, слава Богу, все вдалося. У вежі свого часу була царицина кімната, каже Олег Погорілець. Директор історико-культурного заповідника Межибіж сподівається, що сюди розроблять туристичний маршрут. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.